Усім привіт! Сьогодні на нашому уроці з математики ми навчимося додавати та віднімати іменовані числа. Для цього нам потрібно розгорнути наш зошит і відступити від нашої попередньої роботи 4 клітинки. У п'ятій клітинці будемо записувати сьогоднішнє число. Сьогодні в нас є 2 квітня, 2 квітня і під низом класна робота. Так, записали. Розгортаємо наш підручник на сторіночці 53. І у нас є завдання під номером 1. І так, нам потрібно обчислити. Отже, записуємо 4 сантиметри, додати 1 сантиметр. Додаємо числа 4, додати 1, отримаємо 5. Правильно. І записуємо одиниці вимірювання, а саме сантиметри. Так, наступний. Пропускаємо одну клітиночку. 8 сантиметрів. Відняти 2 сантиметри. Від 8 віднімаємо 2, 6. Дописуємо сантиметри. Так. Третій. 7 сантиметрів. Відняти 7 сантиметрів. Дорівнює. Від 7 віднімемо 7, залишається 0. І дописуємо сантиметри. Отже, бачите, ми не звертаємо зараз увагу на сантиметри, ми лише додаємо або віднімаємо числа. Отже, другий стовпчик вам потрібно зробити самостійно. Коли ви розв'язуєте приклади і записуєте їх у зошит, можете натиснути відео на паузу і виконати це завдання. Молодці! Залишилося нас розв'язати ще третій стовпчик прикладів. Там ми бачимо, вже в нас є не 2 доданки, а 3. Отже, записуємо перший наш приклад. 3 дециметри додати 1 дециметр додати 1 дециметр. Дорівнює. Для того, щоб додати 3 числа, нам потрібно додавати їх почергово. Отже, до 3 додаємо 1, отримуємо 4. І тепер до 4 додаємо 1, отримуємо 5. 5 – одиниця вимірювання дециметри. Наступний приклад. 8 дециметрів. Відняти 1 дециметр, відняти 7 дециметрів. Дорівнює. Отже, віднімаємо почергово. Від 8 відняти 1 – 7, від 7 відняти 7 – 0. І записуємо одиниці вимірювання дециметр. Так, залишився останній приклад. 4 сантиметри, додати 3 сантиметри, відняти 2 сантиметри, дорівнює. 4 додати 3, 7, від 7 віднімаємо 2, отримуємо 5 і одиницю вимірювання сантиметрів.
Отже, таким чином ми з вами навчилися додавати і віднімати іменовані числа. Добре, перегортаємо наш підручник на сторіночку 54. Завдання під номером 3 – це є ваше домашнє завдання. Так. А тепер давайте з вами порівняємо іменовані числа. На місці кружечків нам потрібно буде поставити знак «більше», «менше» або «дорівнює». Отже, перше – 1 см і 5 см. Що є більше? Звісно, що 5 см є більше. Добре. Наступне – 1 см чи 1 дециметр? Пригадуємо, що 1 дециметр – це 10 см. Отже, тут можна говорити, що 10 см, а тут є 1 см. Звісно, що 1 дециметр або 10 дециметрів буде більше. Добре. Далі. 5 см, 1 дециметр. Правильно, 1 дециметр більше. Другий рядочок. 2 дециметри чи 1 дециметр? Давайте подумаємо, 2 дециметри – це буде 2 рази додати по 10. Отже, 20, а тут буде 10 сантиметрів. Отже, 2 дециметри буде більше. Наступне. 1 дециметр чи 2 сантиметри? Правильно, 1 дециметр. І останнє порівняння. 1 дециметр чи 10 сантиметрів? А це є одне і те ж, тобто ми тут поставимо знак «дорівнює». Добре. Завдання під номером 6 будемо писати у нашому зошиті. Отже, ставимо собі у нашому зошиті циферку 6 і читаємо задачу. Волосся Марічки виросло на 8 см, а волосся Христинки на 6 см. На скільки сантиметрів більше виросло волосся Марічки? Отже, ми знаємо, що волосся виросло на 8 сантиметрів Марічки, а в Христинки на 6. Щоб дізнатися різницю, наскільки більше, потрібно від 8 відняти 6. Отримуємо 2. Правильно. Записуємо у дужках одиниці вимірювання сантиметри. Бо ми не писали біля кожного числа, в кінці маємо записати у дужках. Отже, на 2 сантиметри волосся в Марічки виросло більше. Добре, наступне завдання, а задача під номером 7. Спочатку лев'яча грива мала довжину 7 сантиметрів. Потім вона підросла на 3 сантиметри. Якої довжини стала лев'яча грива? Була 7, підросла ще на 3 сантиметри, і нам потрібно дізнатися лев'ячу гриву, якої довжини вона стала. Отже, до 7 додаємо 3, отримаємо 10. В дужках – сантиметри. Отже, тепер наш лев має гриву, яка має довжину 10 сантиметрів. Добре. На домашнє завдання вам залишається виконати завдання під номером 3 на сторінці 54 і з робочого зошита сторінку 31. Усім па-па!